та й з мене сміються. Ідуть люди з міста, та й з мене сміються. Що у мене по дужках ворони несуться. Що у мене по дужках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде. Не смійтеся, люди, якось воно буде. Я ворон біскупу, та й перина буде. Я ворон біскупу, та й перина буде. Я борщика наварю, ще й сусідів пригощу, бо жінка я гарна, господиня вправна. Правда, люди, правда, господиня гарна. Правда, люди, правда, господиня гарна. Правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Шановні друзі, сьогодні колектив «Терниця» у нас у гостях. І з великим задоволенням я вітаю вас, шановні друзі, в рамках програми «Розмова на тему», а також вітаю наших веселих і дуже красивих жіночок, які завітали до нашої студії з Великої Коренихи. Я вітаю вас, дорогенькі, але для початку давайте знайомитись. У нас у гостях Ірина Метліцька, керівник фольклорного колективу «Терниця», а також учасниці Валентина Андріївна Тимошенко, Людмила Ілівна Трикоза і Наталія Геннадіївна Василенко. Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». Ви такі гарні, ви такі веселі, ви такі яскраві. Ви саме вподобання, знаєте, української такої колоритної жінки. Розкажіть, будь ласка, чи якими традиціями, творчими традиціями славиться Великокоренийський будинок культури? Ну, такі в нас є традиції, як збиратися на свята. Да, каждое свято без нас не обходиться. Тобто ви заправляєте, да, творчим життям у Великій Коренисі. Між тим тільки співочі ось таке направлення, чи є творчі якісь колективи, хореографічні, можливо, ще? В будинку культури є у нас і хореографічні колективи, і вокальні, і з дітками, і фольклорний у нас є дитячий колектив. Тобто різноманітне, да. Живе, активне наш будинок культури, да. Ще скажіть, будь ласка, як давно живе Терниця? Тому що наш край співочий, південь України – це сама пісня, правда? Лунає, і вона така весела, вона така насичена кольорами, як ваші костюми. А скільки ж колектив живе Терниця? Колектив Терниця організувався ще в середині 80-х годах. Ну, спочатку був ансамбль «Веселка». Так. А з тих пор, як ми вивчили пісню «Терниця», вона у нас була дуже популярна, і ми переіменували наш колектив на «Терницю». Тобто ми сьогодні говоримо о традиціях не просто нашого, сучасного, да, нашого часу, а ми говоримо о давніх традиціях. Тому що колектив «Терниця», шановні друзі, ми вже зараз визначили, що має два дні народження. Ось це той період, коли був основний початок, да, 80-ті роки, про які ви говорите. І сьогодні ми бачимо вже оновлений склад. Між тим, Людмила Ілівна, розкажіть, будь ласка, хто складав перший склад? Скільки вас було? Перше, коли була «Веселка», у нас ансамбль учителів був, ну, я і одна там з лікарні, жінка. У нас було 16 чоловік. Так. У нас є фотографії, дорогі друзі. Ці фотографії просто, знаєте, такі от раритетні, і ціни їм нет. Тому що це фотографії із того времени, розумієте? Вони запечатліли не просто зображення, да, вот людей, які составляли перший, входили в перший состав, а це фотографії, знімки, знаєте, насыщение того времени. Вот они, те люди, которые в тот момент, на тот момент формировали культуру нашего края. Я так понимаю, что здесь в центре стоит руководитель все-таки, да? Да, Конюк Валерий Павлович, так. Заслуженный был. Это его инициатива была создать коллектив, да? И да. Вот, так, и здесь у нас еще одна фотография, тоже я хочу, здесь руководитель ближе немножко, давайте посмотрим ее. Почему коллектив прекратил свое существование, или он постепенно видоизменился, Ирина? Да, да. Ну, так як знаєте, працюють керівники, переходять десь, хтось по якихось причинах сімейних, тоді змінюються керівники. І так і змінюється склад нашого колективу.
Ну, я працюю недовго, тільки 3 роки. До цього в нас були інші керівники. А я ще хочу сказати, у нас на оцій фотографії, да, перші, на перші фотографії. Перші фотографії в нас співають вчителі нашої 23-ї школи. Угу. І вони дотепер ще працюють тут деякі. Так, оце перша зліва, Тетяна Івановна Берсан. Вона вчителька перших класів. Вона до сьогодення працює. І також у нас є ще в школі ансамбль народної пісні, і вони приймають участь. Ви бачите, що, шановні друзі, саме життя на цих фотографіях, змінюються часи, змінюються вподобання, змінюються політичні якісь акценти, а люди, які формували менталітет нашої нації, вчителі, це люди, які стоять, знаєте, в основі основ, вони і сьогодні продовжують свою справу, і не тільки на своєму робочому місці, а ще й у сфері культури співають, вони направляють, спрямовують молоде покоління. Ірочко, хто сьогодні входить до колективу, чи це ті самі вчителі, чи у вас оновлений вже склад? У нас оновлений. У нас є працюючі, непрацюючі люди, які приходять після, да, після роботи. Життя у нас, да, продовжується нашого колективу. Це люди, які люблять дуже українську пісню. І як на українській? Неравнодушні, да, на російській. Небайдужі до української пісні. Так, в нашому добре. Колективі 10 чоловік. 10. Є, да. Також до нас дітки приєднуються. Так, ми співаємо колядки в зимі, і в нас є дитячий фольклорний колектив, і з нами також ми виступаємо. Молодці! Шановні друзі, зараз давайте познайомимося все ж таки з основним складом, сучасним складом колективу «Терниця». І я пропоную зараз подивитися наступну фотозамальовку. Давайте дивитися. Про співочі традиції нашої миколаївської землі. І до нас завітали гарненькі такі дівчата, жіночки з колективу фольклорного «Терниця», що у Великій Коренисі. І саме зараз давайте продовжимо знайомство. Я хочу звернутися до Валентини Андріївни. Валентина Андріївна, як давно ви у колективі? Більше 10 років. Так, можна сказати, що ви старожил. Да, можна і так. Що ж вас приваблює в пісні? Приваблює, ну це... Наше життя.
З дитинства співали в сім'ї у нас всі. І тато, і мама, і бабуся. Ви з Миколаївщини родом? З Миколаївщини, так. Тобто у вас саме і у родині розвивається наша південна пісня, так? Мабуть, навірно, так. Так. А я що пам'ятаєте ось самого дитинства, від бабусі? Тому що ваші спогади, вони неоціненні. Не знають наші діти про пісню у тому просторі, про який ми сьогодні говоримо. А треба знати, щоб вони знали. Ви знаєте, у нас пісня в наших селах, я не буду говорити за другі райони, жила, це як повсякдення було. Жінки їхали на поле сапати, сідали на свої тілеги, будемо говорити так, і починали заводити і співати. На туман яром, і так, їхали сапки, опять вони співали. І ми узнавали, що ага, вже співають, значить, мамки додому вже їдуть, нам дуже бігти додому, бо мамка вже їде додому. І як тільки зберуться, та просто зібралися сусідки і співають, і вже знали, до кого гості приїхали, хто так зібрався, бо в нас люди все время співали. Або просто на вулицю виходили і співали. Співали. Я думаю, що те, про що ви говорите, близько кожному українцю, і так це суть нашої нації, широкої, відкритої душею. Коли ми одним, знаєте, селом, одним миром, да? І горе, і в радості, і збиралися, і вирішували якісь побутові проблеми, можливо, таким чином спілкуючись. І слава Богу, що сьогодні воно є. Чи є у вашій родині якісь традиційні пісні, ті, що сьогодні? Ви вже втілюєте своїм внукам, дітям своїм? Є, звичайно є. У кожній сім'ї є якісь такі пісні, що співаю я, співає моя дочка, співає мій син, співає онучка. Так. Так, нас співають всі. От ви знаєте, я чуть-чуть хочу повернутися назад. Давайте. От після клубі був сильний пожар, коли, і клубу майже не було. Він був зруйнований, напів, там нічого вже не було. І от жага за цією піснею, за тими спогадами нашої молодості, нашого дитинства. Хорошого життя, так? Так, ми почали співати, так як не було клуба. От у нас самий перший був організатор нашого цього відродження, можна сказати, Терниці. Колос Олександра Степановна, Кравченко Раїса Івановна, вони ходили по домам, дівчата, давайте будемо трошки співати, давайте відроджувати наше. І ми почали спочатку у Раїси Івановни вдома, приносили дрова, приносили вугілля, тому що холодно було. Почали вдома в неї, а потім в клубі почали, спасіба, звісно, державі, трошки наш клуб подремонтували. І ми почали приходити в клуб. І тоді всі дівчата наші почали приходити, і трошки Терниця наша відродилася. Обновилася, і слава Богу, що так відбулося, тому що це означає, що життя триває, культура розвивається, і ті традиційні наші пісні оновлюються, тому що вони, знаєте, підкріплюються, зміцнюються енергетикою вже нашого часу. І ці жіночки, які свідками є, знаєте, від покоління до покоління те, що передається, те, що неоціненне, вони вкладають вже в душі своїх дітей, своїх онуків. І я впевнена, що саме на цих засадах і буде розвиток української нації, і все в наших домівках буде добре, тому що є традиції, є на що звертатися. Людмила Ілінічна, я знаю, що ви і старожила, да? Тим не мені, розкажіть про ваші традиції сімейної пісенного творчества, ілі откуда, ілі ви просто зачинатель. Чим жива пісня у вас іменно? Просто у нас сім'я музикальне. Так. Ви професіональні музиканти? Я кінчувала в 70-х годах студію музикальну в місті Артемовське. Так. Син теж окончив музикальну студію. Ну і муж грав теж на всіх інструментах. І тим не менее, сьогодні ви входите в аматорський колектив пісенний, да? Да. Ви підтримуєте. А в основному в житті, де ви працювали? Де основне місце вашої роботи? Ну, сейчас я работаю в Доме культуры. А раньше, когда начался этот ансамбль, я работала при Николаевском РУВД начальник охраны участка. Да. И я была при Николаевском РУВД председатель культмассовой работы. То есть с песней по жизни. Да, и мне надо было организовывать конкурсы для РУВД. И вот этих всех учителей я собирала. И работников Дома культуры, и мы ездили на конкурсы, даже в ВВД мы заняли второе место с учителями, вот в конкурсе
украинских песен. Как вы считаете, вот что сегодня все-таки возродит украинскую песню, украинскую культуру? Потому что наши дети немного в другом направлении. Да, оно живо, оно как-то обновляется, стилизуется по-своему. Между тем, вот фольклор в истинном своем понимании и то, что вот сейчас происходит, это немножко разные вещи. Вот как вы видите, как надо привить вот любовь к украинской культуре нашим детям? Ну, надо, зависит много от семьи. Если в семье занимаются, поют, играют, и дети тоже, идет эстафета. У меня внучка даже в детском саду выступает. Как бабушка? Да. Приходит поет. Домой, спрашивает, бабушка, правильно пою или неправильно? Нет, ну мы живем, они в городе живут. Понятно. Я их редко вижу. Ну, когда приезжает. Она в самодеятельности, да. Она приезжает, мы с ней вместе поем. Так, что даже, да, пожалуйста. Даже по телефону бывает, мы песенку поем. Что бы вы хотели, чтобы ваша вот ваша внучечка знала? Какие песни? Вот те, которые ваши, знаете, те, которые от сердца. Ну, чтобы она учила украинские песни. Ну. Вот вы разговариваете на русском языке, тем да. не менее вы хотите, чтобы девочка знала украинские песни, да? Да. Так. Мне вообще нравится украинский язык, но я еще путаюсь в нем. Почему он не Мы нравится? С Одесской области сами, там все по-русски мы разговаривали. И... А что нравится в украинском языке вам? Я даже вот когда с севера приехала, родилась в севере, на севере, приехала, пошла во второй класс... И украинский язык мне очень легко поддался. Но разговариваю все равно на русском языке пока. Да и слава Богу, и понимаем мы друг друга, правда? Да. И очень хорошо, что вы видите красоту украинского языка, потому что в каждой культуре есть то, знаете, вот самое главное, вот сердце культуры, что ценится, и что если есть почитание, уважение к культуре другого народа, вот это и есть продолжение нашей жизни в какой-то степени. И вы своей жизнью, своим творчеством это показываете нам. Ну да, и приходим мы в ансамбль на репетиции, забываешь все. Все плохое, все. Только вот, поем. Вот он релакс, дорогие друзья. Что там фітнес-центри, правда? А ви знаєте, да, українська пісня, там же ж родина побутові, це ж все взяте з життя народу. А також ми приходимо, якщо ми вибираємо якусь нову пісню, ми читаємо текст, так. обговорюємо, да, приміряєте там, на себе що вже, там, да? Да, приміряємо, да, то, да, ви виразились так. Що у нас в сім'ях проходить, як живемо, да, де ми бачимо поряд, як це все виникає. І тому ми так, пісня близька да, до нас. Ірочко, до... ви молода, і ви берете за таку складну справу все ж таки, відродити ту культуру, не відродити, а дати інше, да, ось це наповнення нашої сучасності. Між тим, що б ви хотіли, в якому вигляді, щоб був ось цей сучасний колектив? Що ви бачите перш за все? Щоб пісня лунала? Щоб колектив був у такому складі, як він сьогодні є? Чи щоб про вас знали вже на рівні області? Ну, ви знаєте, ми співаємо не для того, щоб нас про нас дуже аж знали. Ми співаємо для себе і хочемо, як би сказати, виконуємо свою місію для дітей. Тому що, якщо ми не будемо співати, діти вже не будуть знати того. У кожного із наших учасників, учасників колективу. От, наприклад, моя донька, вона також приходить, учасниця, да, от ми співали, брали участь у материнській пісні, теж вона приймала участь. Також Валентина Андріївна, дочка, це наш керівник будинку культури, Наталя Юрівна Косянчук, вона теж учасниця нашого колективу, і також внучка Валентини Андріївни. Ви бачите, вже сімейні... я зараз скажу, да. Сімейний династій да, вже у да, вас. Також друга внучка, да, ми приймали, вона маленька ще, але в різдвяних колядках вона є там на фотографіях, ми бачили, да. Молодці, на огляді... Ну, я ще добавлю, да, і Наталі Геннадівни, також дочка, вона приходить, виступає, співає, було таке, що з нами підтримувала, але так, вона на концертах також виступає, ми всі співочі... Танцюючи, граючи, так далі. Вам допомагає створювати композиції, тому що пісню треба поставити, треба розбити на голоси, тому що на у вас чутно. Займаюсь я цим, да, на голоси розбиваємо. А також, хто як чувствує партію, от, наприклад, да, кому десь там не дається, ми трошки міняємося голосами.
друг другом. Да. Наталія Геннадівна, ви сидите поряд зі мною, я чую, як ви співаєте, у вас прекрасний голос. Хочу вам сказати, ви музичний працівник? Ні, так. Я аматор, як і більшість членів нашого колективу. В колективі я з 2005 року. Угу. 10 років вже є, це досвід. Да. Я вважаю, що це мало. Я жалію, що я раніше не прийшла в цей колектив. Ну, і мені дуже подобається. Знаєте, якось бабуся от моїй дочці привила любов до української пісні, а українська пісня якось мимо мене пройшла в молодості. Це час був такий, да. Розумієте? Мабуть. А от зараз, ну ви знаєте, я просто без пісні української не можу. Я її настільки люблю, що... Я вам вірю. І зараз я хочу, шановні друзі, щоб і ви у цьому пересвідчились, тому що виконавиці у нас сьогодні неймовірні за своєю харизмою, за своїм колоритом. Милі жіночки, будь ласка, для наших глядачів заспівайте ще одну пісню. Іриночко, що ми будемо слухати? У перетику ходила на вірші Тараса Григоровича Шевченка. Так. Ну що ж, давайте будемо слухати пісню. Будь ласка, я дослухаю. Так, будь ласка, давайте. Будемо слухати. У перетику ходила по оріхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле шередує, обернеться, поцілує для потіхи. Мельник меле шередує, обернеться, поцілує для потіхи. Гей! Для потіхи. У перетику ходила по опеньки, лимаренка полюбила молоденька. Лимаркичку зашиває, мене горне обнімає молоденьку. Лимаркичку зашиває, мене горне обнімає молоденьку. Гей, молоденьку. У перетику ходила я подрова, та бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву. Гей, чорноброву! Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш у неділю зятем звати? Усіх моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Усіх моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Гей! Будеш звати. Дякую, шановні гості. Я вимушена сказати про те, що час нашої зустрічі підійшов до завершення. Хотілося б ще, звичайно, послухати ваші пісні. Між тим, давайте запросимо миколаївців, нехай їдуть до Великої Коренихи, так? Да. Які ваші традиційні свята, де вас можна побачити? У нас є День Коренихи. Є новорічні свята, 8 березня, 9 травня, також літо у нас День Незалежності України. І ще бувають у нас такі як свята, як Тарасове Слово, ми теж там співаємо українські пісні, такі як «Садок вишневий коло хати» на вірші. Да. Так, різноманітні заходи, усюди тернеться на показ. То, шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я хочу подякувати за те, що ви сьогодні були з нами, за ваш, знаєте, неповторний колорит. Нехай ваші очі так і далі блищать, нехай пісня лине, і нехай знають про всі-всі у нас в Миколаївській області, що є такі милі дівчатка, жіночки з колективу «Терниця». Дуже дякую вам. Дякую вам. Друзі, настала пора прощатися в рамках програми «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я бажаю вам миру, добра і злагоди. І залишайтеся на нашій затишній хвилі і надалі.